Привіт! Сьогодні поговоримо про must-have для будь-якого гардеробу у будь-який сезон. Безшовна білизна. Ці трусики буквально невагомі на тілі. Достатньо легкі, аби почувати себе комфортно цілий день. І навіть у спеку під легкі сукні, спіднички, шортики чи джинси. Без зайвих гумок та швів, тому справді невидимі під одягом. Перевіримо? Це лазеркат від Жасмін, створені з люксової італійської бавовни, достатньо еластичні, тому відмінно носяться, не скручуються та не сповзають. Давайте роздивимося ближче. Усі шви виключно пласкі, а краї виглядають ось так. Матові, ідеального тілесного відтінку, а ще у серії ви знайдете чорні та білі стрінги та бразильянки на усі випадки життя. Обирай свій ідеальний варіант на jasmin.ua та у фірмових магазинах Jasmin. Приємного і корисного тобі шопінгу! Побачимось!